ранку, друзі, кажемо ми вам ще раз задоволенням. Як ми анонсували, маємо гостя довгоочікуваного загадкового. Інтрига відкривається. Анатолій Молнар, письменник, поет, сьогодні до нас завітав. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, по-перше, хочеться вас привітати із святом, яке нещодавно відзначали, з Днем письменника. Я думаю, ви маєте до нього безпосереднє відношення. Дякую, гарно. Ви прийшли не з пустими руками. Молодість 21 століття, збірочка. Трошечки нам, будь ласка, про неї розкажіть. Молодість 21 – це моя… 21. 21, правильно буду сказати. Добре. Це мій перший такий літературний дебют. У цій книзі є всі почуття, всі емоції, які переживає в даний момент молодь. Всі ці актуальні теми, вони відкриваються тут. Вірші про дружбу, вірші про кохання, вірші про якусь таку справедливість. Це все можна знайти в даній книзі. Також тут є така інтимна лірика для тих, хто любить от такі вірші про почуття або щось наподобі того. Також присутні вірші про такі юнацькі такі безтурботні моменти життя. Думаю, скільки років ви до неї йшли? Так. Кажете, що це ваш дебют. Я думаю, що хто стежить за вами у соцмережах, може побачити, що ви не один рік займаєтеся, так би мовити, поезією. Так, з 15 років я почав писати вірші, в принципі. І лише недавно буквально моя мрія реалізувалася. Багато людей допомагали мені в цьому, багато підтримки було з боку друзів. І, як то кажуть, мрії мають збуватися. Через 10 років вийшла моя перша книга. В принципі, чим я дуже задоволений. А скажіть, коли ви зрозуміли, що це справді серйозне хобі, а не просто після роботи чи після навчання якийсь такий момент просто захоплення? Коли ви вирішили, що хочете показати всім свої здобутки поетичні? Я досить довгий час писав, як то кажуть, в шуфляду. І якось так показував друзям, своїм близьким. Деякі робили схвальні відгуки, деякі так нейтрально відносились до моєї творчості. Але коли почав писати, виставляти періодично в соцмережі, то багато людей почало писати: ось ти класно пишеш, давай тобі треба друкуватися. Це спонукало? Так, це спонукало, дійсно спонукало. І багато людей було таких, що от знаходилися мені на моєму життєвому шляху, які теж читали вірші, кажуть: о, пиши, пиши, тобі треба видавати збірку, тобі потрібно видавати збірку. І так один сказав, другий, третій, і вона якось так накопичилась, що я дійсно над цим задумався. Чи пам'ятаєте свій перший вірш? І взагалі, що вас у якийсь момент десь стимулювало його написати? Тобто це якісь душевні переживання, можливо, кохання, можливо, якась інша подія в житті? Ну, як і у всіх, напевно, це вірші про кохання, це така якби примітивна тема, але воно актуальне у всі часи. Тобто були якісь переживання, була музика, яка мене надихнула почати писати. От це все злилося в такої якоїсь єдиної почуття, і вилився мій перший такий вірш. Про кохання я його, правда, не пам'ятаю, тому що він ще був на російській мові тоді. Ось. Зрозуміло. І знаєте, я якраз перед ефіром говорила, що теж колись там балувалася, і мене завжди питали: ой, кому ти присвячуєш ці страждальні вірші? Ну, хто він такий? А я ж насправді нікому їх не присвячувала, просто писала, бо хотілося. Вам часто ставляться запитання, і чи, можливо, ви кожен вірш комусь справді присвячуєте? Ну, надихають писати вірші саме якісь життєві ситуації. Відповідно, є люди, які у кожної якась є якби історія свого життя, так, своєї якоїсь події. І коли вони розказують мені, це мене якось штовхає писати, надихає мене саме. Чи є якісь люди, яким я присвячу? Це, звичайно, це моя жінка, яка мене надихає писати отак, коли якісь творчі такі кризи є. Без них ніде. Назва «Молодість 21». Чому саме її обрали? Тобто, бачите, ви коли прийшли, я відразу звернула увагу, «Молодість 21 століття» мені пішло. Але ви кажете «Молодість 21». Чому така назва? Чому така назва? Напевно, тому що писав про сучасні переживання, про сучасну молодь. Тобто, вся сучасність зливається в одному слові «молодість». Тобто, 21-21 століття, все зрозуміло. А скажіть, які найбільш поширені теми? Я так розумію, це кохання. Соціальні мережі, кохання, дружба, що ще? Інтимна лірика. Ось. Є така вірші про справедливість, можливо, той, хто прагне якоїсь такої справедливості. Також є вірші, які дають змогу задуматися над тим, чим в даний момент жиє наша молодь, на що вона тратить свій час.
на що вона розподіляє свій ресурс основний. Хто із сучасників вас найбільше надихає? Я переконана, що ви, ну, напевно, у вашій сфері завжди є на кого орієнтуватися. Ну, всі ми такі, не сотвори собі кумира, це ми знаємо. Але без них ніяк. Тобто є люди, які не можуть не імпонувати. Ну, таку важливу роль відіграє, я думаю, це Юрій Іздрик, це однозначно, Ліна Костенко, Василь Семененко. Це ті люди, з яких я почав писати на українській мові. Вона прийшла негадано, нежданно. Так, знаємо. Так. А Іздрик – це взагалі космос, і мені здається, що він надихає як ніхто. Дуже цікаво. Мені взагалі, знаєте, цікаво, коли хлопці саме пишуть, бо зазвичай дівчата, це для дівчат це більш притаманно. І розкажіть, як часто ви таким чином ще до одруження так свою жінку капча? Але так би мовити. Ну, до речі, не капчав її саме віршами, тому що так, вона якби не являлася прихильником такої вишованої творчості, коли от її присвячували. Ну, в принципі, з одної сторони, це мотивувало. Як вона сьогодні наразі ставиться до вашої творчості? Позитивно, підтримує мене завжди. Тобто ви її переконали, що це для тебе? Відповідно, так. Вона теж пише у мене вірші, але в неї не так часто це виливається, от вишовані такі рядочки. Тобто скептично налаштована до зустрічі з вами, вона тепер уже і пише вірші. Ось це ви розумієте, зміни. Я б хотіла, щоб ви нам щось зачитали. Так. Можливо, от «Молодість 21», тут є і ось такий вірш, я не бачу причин, чому б не його. Так, звичайно. Холодний час у жилах цього світу, на заднім плані підростають діти. З провалом у моралі і вихованні це покоління, кажуть, є останнім. Без краплі за душею співчуття, без думки про зробити щось хороше, проходить їх розбещене життя. Хороший секс, спиртне і в серці гроші. Найголовніша заповідь з усіх – це рвати від життя усе, що можеш. Не варто нарікати, то не гріх, хай кожен розважається, як може. На дні їх примостили власні звички. Тут зручно, адже всі кругом, як ми. У всіх свої скелети вже не нички. Чим жахливіше, тим крутіше вони. Не модно одягатися в добро, молитись перед Богом чи у храмі. На трон піднялось невгамовне зло, що ними опановує з екранів. Кінець кінця – це смерть голодних душ, що п'ють, але не можуть ся напити. І там, де в повній мірі можна б жити, вони здались від слова «ані руш». Ой, який не надто позитивний, але дуже мотивуючий і от такий, що примушує задуматися. Тобто, я так зрозуміла, що сучасне покоління не надто тішить своїм способом життя, ну і, власне, як до них достукатися, як не такими віршами. Так, це правда. Надихнув мене цей вірш написати саме сучасна музика, яка пропагандує цей розбещений образ життя. Так. Відповідно, писалося на таких емоціях і дійсно, то, що музика має дуже великий вплив на людину. Молодь слухає, вважає, що це дійсно круто, це класно там гуляти постійно по клубах, напиватися, вживати наркотики. Так, хочеться донести, що це все не найважливіше. Розкажіть, будь ласка, чи може є у вас уже, окрім сім'ї, друзів, якісь шанувальники? Може, якісь зустрічі ви проводите чи літературні читання? Поки ні. Планую зробити таку презентацію, коли буде друга частина. У мене літом повинна вийти друга частина. Хочу зробити презентацію обох них разом. Відповідно, над творчими вечорами ще не думав, але все у процесі, все в майбутньому. Чи плануєте, щоб колись, можливо, на ваші вірші поставили музику? Уже якби у мене є група своя в Ужгороді, Breeze of Fate, і ми на мої текста ставимо музику. Відповідно, нас двоє, це Міша Готера і я являюсь автором текстів в нашій групі. А ви виконавець чи, можливо, як композитор? Так, композитор тільки. Ще, як... Співатор, так би сказати. Я пишу текст, ми пропрацьовуємо, як вона буде звучати, якісь ідеї він підкидає, якісь я.
звучання разом підбираємо і все це виливається у музику. Дуже хочеться, щоб ми всі цю музику згодом почули, бо знаєте, зараз слухаєш цю сучасну популярну попсу, котра грає з кожного вікна, але коли починаєш задумовуватися в текст, ти не знаходиш там нічого взагалі, ніякого сенсу. І хочеться, справді, щоб такі глибокі слова також звучали в піснях. Однозначно. І от хотілося б ще запитати, чи є якась можливість розвиватися письменнику, чи, можливо, є якась підтримка наразі в нас на Закарпатті, можливо, безпосередньо в Ужгороді. Тобто, я не маю на увазі конкретно друзів, тому що це люди, які з нами завжди, від яких підтримку ми отримуємо, але, можливо, стимулюють якось розвиток поезії десь на державному рівні, на обласному, на міському. Так. На жаль, таких, якби, от, з боку держави підтримки, на жаль, ніякої немає. Всі якби не зацікавлені в цьому просто. Є грантові проекти різні, от, вони мають змогу допомагати. Напевно, єдині, хто може допомагати у чомусь такому крафтовому, що робиться в нас на Закарпатті. От, наприклад, проект «Україна-Норвегія» – це для колишніх учасників АТО, де вивчають там туризм, готельно-ресторанну справу. Ось, я потрапив на той проект, і знайшлися люди, які повірили в мене і сказали, от, ми тобі можемо допомогти в тому. І перший тираж 20 штук вийшов саме у них у редакції від Ужну. Це була така неофіційна версія, без авторських прав, чисто для презентації. Потім це дало мені такий перший поштовх, першу точку відправну. Після чого я вже за свій власний кошт випустив основну версію, вніс такі зміни деякі вірші, допрацював дизайн і вже з авторськими правами, з усіма необхідними документами можемо бачити. Письменником в Україні бути дорого? Чи дорого? Я б так не сказав. Якщо є бажання, то гроші, якби, думаю, не відіграють велику роль. Тобто, недорого і недешево, скажімо так. Тобто, якщо зібратися з силами, то, в принципі, можна, але однаково все залежить більше від автора. І от, від бажання залежить, напевно. Якщо є бажання, будуть можливості, і знайдуться люди, які можуть допомогти. Це, якби, мрії збуваються. Так, у вас є бажання, у нас є можливість читати такі чудові вірші і надихатися ними також. Так, ну що ж, ми будемо вам дякувати. По-перше, побажаємо вам сил, натхнення, однозначно, щоб муза ніколи вас не покидала. І влітку ми вас чекаємо з презентацією наступної вашої книги. Збірочки. Такої невеличкої. Дякуємо за те, що ви до нас завітали. Ще раз нагадаємо, Анатолій Молнар був у нас в гостях, письменник, поет. І говорили ми про його збірку «Молодість-21». Шукайте, дивіться, цікаво, про сучасне покоління. Будьте мудрими. Ну, а нашому гостеві кажемо до побачення. До побачення. А з вами невдовзі побачимось.